Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Братуха, ну що ти робиш? Якби проявляв, через що? Вибач, братуха. У мене термінова справа. Я там гостей покликав. Дасть червончик, а? Ну, хоча б п'ятерочку. У мене скоро аванс, я віддам. Знову всяку наволоч додому кличеш. Ну я ж просив, ніяких п'яно. Ти чого? Твої ж Катьки немає. Добре, добре, все. Ми підемо до Петровича. Ну, за 50. Ого. Слухай, а що за актриска? Як звати? Не твоє діло. Твоя ж Катька дізнається, вона ж сама тобі голову відірве. Ти тільки спробуй щось сказати. Братуха, я могила. Але ти жук. Дивися, щоб її олень тобі печінки не відбив. Я пішу. Льова, ти де? Я прийшла. Господи Боже мій. Літо 1973-го. Київ. Художник-оформлювач кінотеатру «Жовтень» Катерина Гаврилова повернулася ввечері додому і знайшла свого чоловіка мертвим. Загиблий Лев Гаврилов працював фотокореспондентом у газеті «Радянська Україна». Смерть була насильницькою. Чоловіку проломили голову. У домі панував суцільний безлад. На місце події виїхала слідчо-оперативна група на чолі зі слідчим обласної прокуратури Павлом Герусом. Вітаю. Доброго дня. Тетяна Іванівна, що у вас? Смерть настала біля доби тому від крововтрати. Удар важким предметом у скроні. Ручався? Навряд чи. Слідів бійки на тілі немає. Що, Лев Борисович, думаєте про пограбування? Дуже схоже. Але замок цілий. Двері не зламували. Тобто впустив вбивцю сам, бо знав його. Весь будинок оглянули? Так, весь. Ось там у нього фотолабораторія. Загиблий фотокор. До приїзду слідчого сищики з'ясували, що загиблий фотокореспондент Лев Гаврилов публікувався під псевдонімом Лев Зоркий. Зоркий. Як фотоапарат. Популярний в СРСР фотоапарат «Зоркий» випускали у місті Красногорськ Московської області. Перша модель була точною копією німецького фотоапарата «Лейка-2». Пізніше фотоапарат модифікували. Назву «Зоркий» отримав від телеграфної адреси механічного заводу, яку йому присвоїли під час Великої Вітчизняної війни. Наймасовішим і технічно найдосконалішим став «Зоркий-4». Фотоапарат вироблявся практично без змін майже 20 років з 1956 року. У порівнянні з попередніми версіями він був оснащений автоматичним спуском, мав міцний жорсткий сталевий корпус. Фотографи називали «Зоркий» важкою технікою. Він важив понад 700 грамів. Гарна техніка, хороший об'єктив, зручний. Опа, а це що таке?
Твого сина? Думаєте, вбивці? Хто зна. Чорна і коротка. Точно не вбитого. Знаряддя вбивства знайшли? Ні. Але ось. Лежав у кишені піджака вбитого. Форсу у цьому штуку багато, але мужик навряд чи таким користувався. Схоже, жіночий. І ось, Павло Арсенійович. На зворотньому боці єдиного проїзного квитка криміналіст виявив кривавий відбиток пальця, який не належав жертві. Так, список вкрадених речей склали? Ні, дружина покійного приходить до тями. Вона на вулиці з Ігором. 10 днів тому... Дружина вбитого Катерина Гаврилова розповіла, що 10 днів тому вона сильно посварилася з чоловіком і поїхала до мами. Ми здзвонилися, домовились про зустріч. Я повірити не можу. Як же так? Скажіть, напередодні у вашого чоловіка були з кимось сварки? Можливо, у нього були вороги? Була сварка з його братом Данією. Бандюга. Він недавно з тюрми вийшов. Життя нам не давав. Це цікаво. Докладніше. Ми навіть через нього майже не розлучилися. Зі слів Гаврилової, будинок, в якому вони жили, належав порівну обом братам. Данило на Льва і Катю не звертав уваги. Без кінця водив до себе сумнівні компанії, влаштовував гулянки. Льова запропонував викупити його половину за 4 тисячі. Але всієї суми, звісно, в нас не було. Даня сказав, давай 1000, я з'їду, а коли віддасте, все оформимо. Ну, 1000 в нас була. Можливий мотив. Ви заплатили 1000? Все по-чесному. З нашого боку, а Даня через кілька днів заявився. Слухай, братуха, базар є, а? Позич 50 рубчиків. Ну, тебе ж є, я знаю. Ми ж тобі 1000 давали, куди ти гроші дів? Куди дів, то не твоя справа. Так позичиш ще ні. Ти ж пожалієш, а? Ну, дивися, я ж гуртожитку за 1000 жити не буду. Я повернуся. Куди? Ми ж з тобою нормально домовлялися, за 2 роки розрахуємось. А тісно мені в гуртожитку. А тут хоча б жрачка нормальна. Так не піде, тоді 1000 вертай. Яку 1000? А їх вже немає. А може й не було. Я тобі зараз нагадаю. Заспокойся. Гей! Так, я зараз міліцію викличу. Да припиніть! На тобі 10-ку і геть звідси. Дивись, братуха, розумна в тебе жінка. На актрису не міняй. Пішов. Це він про що? Про яку артистку? Та ти знайшла кого слухати, п'яний дурень! Скажіть, де я можу знайти цього брата? У нього кімната в гуртожитку від фабрики взуттєвої на Печерську. Може там. Катя, нам треба, щоб ви оглянули будинок. У вас було щось цінне? Деякі заощадження в захованій схованці. Давайте разом подивимось. Нам потрібно було ще 3000 зібрати, щоб будинок повністю викупити. Тут конверт з грошима. Був. Зник. А скільки було грошей? 500 рублів. Скажіть, а цей маншлок ваш? А чий? Я не курю. А проїзний? Льова на роботу на велосипеді їздить. Їздив. Катерина Гаврилова припустила, що квиток загубив рідний брат убитого Данило. Він працював вантажником на взуттєвій фабриці і зазвичай добирався на роботу 2 видами транспорту. Життя у брата темне волосся? Темне і коротке. Ще щось зникло? Чекайте. Моє золото на місці. А Льованого фотоапарата я не бачу. Більш нічого цінного в нас не було. Опишіть фотоапарат. Зоркий 4. Його улюблений.
з юності. Там ще дві подряпини були хрест-нахрест. А це робочий блокнот Льови. Можна? Так, звісно. У блокноті Льва Гаврилова був запис 24-28 липня – відрядження. Дружина підтвердила, що Лев збирався в поїздку на 5 днів. Але куди саме фотокора відправила редакція, Катя не знала. Ваш чоловік художник? Всі сторінки помальовані. Це звичка зі студентства. Що в голову прийде, те він малює. У власному будинку Катерина Гаврилова, художник-оформлювач кінотеатру «Жовтень», знайшла вбитим свого чоловіка, фотокореспондента газети «Радянська Україна» Льва Гаврилова. Чоловіку нанесли удар важким предметом по голові. Знаряддя вбивства на місці злочину не було. На тілі експерт знайшла чорну коротку волосину, яка не належала вбитому. У кишені піджака Льва виявили жіночий мундштук. Також увагу сыщиків привернув проїзний квиток із відбитком пальця. З помешкання зник конверт з 500 карбованцями, а також фотоапарат «Зорки-4» із характерними подряпинами. За словами Катерини, Гаврилов конфліктував із своїм братом Данилом. Останній запис. Міськвиконком, житлове управління, Мединцев, 29 липня, 17.00. Це ж напередодні вбивства. А це що? Кипариси? Схоже. Чекайте, він дзвонив мені того дня, близько 6 години вечора, і казав, що є важливі новини. А які? Казав, що десь з ким зустрівся, що це не телефонна розмова. Просив приїхати, а я, дурепа, не приїхала. Треба навідатися у житлове управління. Оперативник застав керівника житлового управління міськвиконкому Євгена Меденцева на робочому місці. Ми вчилися з Львом в одному університеті, але він не довчився. Він пішов працювати в газету фотокореспондентом. Шкода його. Але чим можу я вам допомогти? Напередодні загибелі Гаврилов приходив до вас. Навіщо? Євген Меденцев розповів, що Гаврилов цікавився, як можна отримати двокімнатну квартиру. Просив посприяти. Але в його ситуації це неможливо, тому що в нього вже є житло і не виходить. Хоч він клявся, що він випишеться, щоб отримати кімнату в гуртожитку, щоб стати на чергу. Але я сказав, що будуть документи, тоді будемо приймати рішення. І нічого не обіцяв. Не обіцяли? Дивно. Чому тоді після вашої розмови він зателефонував дружині і сказав, що є новини? Розумієте, про що? Ви ж з ним були гарні приятелі, так? Ну, якщо це так можна назвати. Я за останні 10 років ми бачилися, може, 2-3 рази. Тобто він до вас ось так, зненацька? Ну, можна сказати, що так. Ну, ми бачилися з ним місяців 2 тому на весіллі. Друг мого тестя одружувався і запросив нашу всю родину. А Льова там якраз фотографував весілля. Ну, ми там з ним навіть двома словами не перекинулись. Так, привіт, привіт і все. Чому з цим проханням він прийшов саме до вас? Тому що всі. Думають, у мене тут житла. Кажіть, кажіть. Притисло його. У нього брат злочинець. І він прийшов і жалівся, що боїться жити з ним під одним дахом. Брат? Ясно. Головним підозрюваним став брат убитого, а основною версією – вбивство на побутовому ґрунті. Данило Родіонович Гаврилов, 40 років, відбував покарання 3 роки ув'язнення за завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Півроку тому вийшов на свободу, влаштувався вантажником на взуттєву фабрику. Свідки стверджували, що між братами постійно виникали конфлікти, доходило до бійок. Сищики вирушили у гуртожиток, в якому жив чоловік. Данила затримали, під час затримання він чинив опір. Та не виривався я, начальник, ну в натурі. Я просто блатним бабки винен. Я думав, що це вони вриваються. Щось всі хочуть тобі лаве позичити, а?
брат твій, дружки твої блатні. Гарно живеш. Я так розумію, що борги повертати ви не звикли. Ось ознайомтеся з результатами експертизи. Експертиза показала, що відбиток пальця на єдиному проїзному квитку, а також волосина, знайдена у рані убитого, належали Данилу Гаврилову. Завдаток за свою половину будинку ви отримали, а оформити документи відмовилися і гроші не повернули. Ну, програв я її. В карти програв. І нічого я не передумав. Мені нудно в тому гуртожитку було. Я просто ходив до них в гості. Доказів у нас повно. Вистачить років на 15. Ну, добре. Був я в них. Був. Я прийшов повернути десятку. І переночувати. Було вже десь о пів на 12. Та я зайшов туди. Льова вже холодний лежав. Льова, я тобі червонець приніс. Ти що, спиш, що? Льова? Льова, ти що? Мовчик. Як же ж ти? Що ж ти за сволота зробила? Чому міліцію не викликав? Міліцію? Начальник, я троячку відмотав. Я ж відразу зрозумів, ви ж на мене повішаєте. Це ж я сидів, все, я не людина. Ну що, не так, начальник, а? Мотиви у вас є, а от алібі... Є у мене алібі. Є. Гаврилов зізнався, що вечір суботи провів з якимось Сергієм Ломакіним на прізвисько Сірий. За словами Данила, чоловік був у бігах, тому Гаврилов не розповів про алібі зразу. Ви тільки не кажіть йому, що це я його здав. Як його візьмете, ну і спитайте, був я в нього чи ні. Прізвище, ім'я, де пили, де зараз цей Сірий. І моліться, щоб ми його знайшли. Ні, начальник, ти що, я нічого писати не буду. Взагалі, якщо що, я не при ділах. Якщо хочеш, так запам'ятовуй. Вулиця Старозаводська. О, Старозаводська, 10. Він у якоїсь вдови літню кухню знімав. Слухай, начальник, а може його того, чоловік коханки порішив, га? Якої коханки? Так я відки знаю. Ну, Льова точно наліво бігав. Я сам чув, як він свою, цей, стосунки з'ясовував. Хто ця дівка? Катюша, заспокойся, це не речина на весіллі. Я тобі розповідав, халтура підвернулась. Халтура, кажеш? А гроші за халтуру де? Катю, потрібні люди попросили зі зв'язками. Зробив послугу, потім вони мені. Ці фотографії по 50 копійок. Ну що б я на них заробив? А так вдячність, повага. Я з них більше потім візьму. Та ти мені казки не розповідай. Де ж мені Марлен Дітрих? А, ось про яку артистку твій брат казав. Тиждень ти на неї витріщався. Наречена! Шльондра не наречена! Ще й куриць! І знайди! Наречена коханка, ну таке собі. Це ж брат, ви що? Брат брата ж відчуває. Я вам точно кажу, в нього щось було. Так, не вистачало, щоб ми ще ваші відчуття аналізували. Все сказали точно? Все. Заберіть. Бідовий він. Але на вбивцю не схожий. Він сидів. Там швидко вчаться. Хитрощі кримінальні знає. А дружка чому здав? Треба ще перевірити, існує цей Сірий в природі. А якщо і існує, то давно злиняв. Все продумано. Так ти академіка з нього не роби. Та якого академіка? Брехло. А доказів у нас вистачає. Так багато говоримо. Ось тримай. Навідайся до вдови.
За вказаною адресою справді затримали Сергія Ломакіна, якого два тижні тому оголосили в розшук за крадіжку зі зломом. Той підтвердив алібі Данила Гаврилова. Увечері 30 липня Данило сірим дійсно розпивали спиртні напої з 17 до 23.20. Виходило, що до моменту приходу Данила додому його брат Лев був уже мертвий 4-5 годин. Несподівано в прокуратуру зателефонувала дружина загиблого. Вона розповіла, що знайшла той самий конверт із 500 карбованцями за комодом. Очевидно, Гаврилов просто переховав гроші без відома дружини. Єдиною зниклою річчю залишався фотоапарат. Сищики припустили, що фотокореспондент міг залишити техніку в редакції газети «Радянська Україна», однак у редакції фотоапарата не виявилося. Одним з останніх записів у блокноті Гаврилова була коротка фраза про відрядження у липні. Оперативник «Зоря» поцікавився, куди саме їздив фотокор. Виявилося, ніхто його нікуди не відправляв. На ці дні він взяв відпустку за свій рахунок. У редакції ходили чутки, що в Гаврилова є коханка. Сищики вирішили ще раз зустрітися з його вдовою. Здравствуйте, Катерина Іванівна. Здравствуйте. Ключ застряг. Катерина розповіла, що сусіди бачили, як якийсь хуліган намагався витягти з поштової скриньки газету. Не вийшло. Тільки замок трохи погнувся. Давайте я спробую. О, нічого собі брелок який. І ніж є. Сильова у Дніпропетровській їздив. Репортаж про завод робити. Йому кілька штук подарували. От він на всі ключі повісив. А ви з новинами? Швидше з питанням. Скажіть, у вашого чоловіка була коханка? Давайте в будинок пройдемо. Ми саме через неї посварилися. Знаєте, я якось у чоловіка в кишені знайшла цю фотографію. Ось. Потім побачила, як він на неї витріщається, наче закоханий дурник. На чужу наречену? Угу. Зі слів Гаврилової, два місяці тому старі знайомі попросили Льва зробити знімки весілля якогось начальника з торгу. А відтоді, на думку Катерини, стосунки з чоловіком стали прохолоднішими. Він почав затримуватися на роботі і вів себе так, наче щось приховує. Оперативник «Зоря» звернув увагу слідчого на мундштук у руках нареченої. Точно такий самий криміналіст знайшов під час обшуку в кишені піджака вбитого. Її мундштук. На зворотньому боці ще. Так, я бачив. Це купідон? В нього звичка була. Про щось думає, а руками малює. ЦУМ. Трикотажний відділ з 9 до 17. Марго. Я заберу цю фотографію для слідства. Нам треба їхати в ЦУМ. Дякую. Дякую, на все добре. Сищики побували у ЦУМі. За фотографією там впізнали продавця трикотажного відділу Маргариту Рябкіну. Виявилося, що два місяці тому вона вийшла заміж за директора київського міськпромторгу Василя Кондратенка. Чоловік був старший за свою молоду дружину на 22 роки. Колеги розповіли, що Маргарита взяла відгули, але після них на роботу так і не вийшла. Дати відгулів збігаються з датами відпустки за власний рахунок убитого. Тепер сищики розглядали версію вбивства на ґрунті ревнощів. І головним підозрюваним став чоловік Маргарити. Подружжя Кондратенків викликали для надання свідчень. Однак в прокуратуру прийшов тільки Василь. Василь Кондратенко розповів, що його дружина зникла 10 днів тому. Вона поїхала до матері в село ще 22 липня. Жінка повинна була повернутися 28-го. Кондратенко прочекав увесь день, а ввечері дав телеграму тещі. Виявилося, що Маргарита до матері
не приїжджала. Ми розслідуємо вбивство Лева Гаврилова. Де ви були 30 липня ввечері? Почекайте, я навіть не знаю, про кого ви кажете. Він був фотографом на вашому весіллі. Оцей? А, ну так. Пам'ятаю. Питання повторити? Не треба. Зараз. Субота, субота. У конторі Голубуха було запитання стосовно квартального звіту. Останній день, самі розумієте. Сиділи години до 12-ї. Водій може підтвердити. Я не розумію, при чому тут я? Ми думаємо, що Лев з вашою дружиною були коханцями. Ні. Маячня. Цей мундштук, знаєте? Зі слів Василя Кондратенка, це був мундштук його дружини. Кілька смужок на скляній ручці не були фабричними. Марго сама домалювала їх кольоровим лаком. Але ж вона ніколи з ним не розлучалася. Казала, що він щасливий. А де ви знайшли його? У кишені убитого. Гаврилова. Я не розумію. Ну, вона іноді запізнювалася. Мені казала, що у подруг. Я й подумати не міг, що вона... Пишіть прізвище, ім'я і телефон, адресу Головбуха. До речі, ви не знаєте, хто з оперативників займається пошуком вашої дружини? Там таке кумедне прізвище. Боровкін. Віктор Степанович. Товариш мій. Нормальне прізвище. Я вас попрошу поки з міста не виїжджати. І якщо дружина з'явиться вдома, нехай нам зателефонує. Хай тільки з'явиться. Уб'ю. Оперативник Єгор Зоря зв'язався зі старим приятелем Віктором Боровкіним і попросив повідомити, якщо по Маргариті Кондратенко буде якась інформація. Жінку знайшли мертвою того ж вечора. Тіло було в лісосмузі Бориспільського району Київської області, поряд з хутором Гора. Впевнений, що вона? Знайшли її паспорт. Маргарита Кондратенко. Її що, побили? Так, ти правий. На тілі численні переломи і ссадина. Але може й аварія. Бачиш, на ній одна туфля? Угу. Кажуть, коли ДТП, туфлі злітають. Але я все оглянув, іншого не знайшов. Оперативник показав на прим'яту траву зі слідами крові. На думку експертів, дівчина якийсь час була жива і намагалася повзти в бік траси. Час смерті встановили? 5-6 днів. Виходить, 28-29 липня. Гарно попрацював. Треба свідків шукати. Треба. Але якщо це було вночі, то ти сам знаєш. Так, знаю. Тут недалеко хутір. Туди навідаюсь. Працюйте! Недалеко від лісосмуги, де знайшли тіло Маргарити Кондратенко, розташувався хутір Гора. Оперуповноважений Зоря вирішив розпитати місцевих. Я таку обов'язково запам'ятав би. Та здалася вона тобі. Ти б краще москвичем зайнявся. Яким москвичем? Та там у кущах стоїть уже декілька днів. Я хотів своєму дільничому розказати. Так він же тільки до нас по четвергам заїжджає. А де він стоїть, можете показати? Та звідси не видно, я його з бугра бачив. Та я б сходив з тобою, але вже ноги не носять. Так я на машині, може приїдемо? Ей, грець з тобою, я тільки хату зачиню, а то якісь собаки ще залізли. Добре. Москвич. У тому місці, на яке вказав місцевий житель, оперативник виявив москвич 412, який точно побував в аварії. Лобове скло розбите, пасажирське сидіння залите кров'ю. У салоні з боку пасажирського сидіння валялася туфля. Така ж була на Маргариті Кондратенко. Згідно з результатами експертизи, москвич врізався в дерево недалеко від місця, де виявили сам розбитий автомобіль. Його просто зіштовхнули у кювет, щоб машини не було видно з дороги. Поряд була лісосмуга. Кров у покинутому автомобілі за групою збігалася з кров'ю Маргарити Кондратенко. Ставало очевидним, що жінка отримала травми, сидячи на пасажирському сидінні, а померла через кілька годин.
Її віднесли за кілометр від місця аварії. Після огляду москвича експерти зробили висновок, що водій залишився цілим. У машині виявили відбитки пальців Маргарити Кондратенко і невідомого. Правоохоронці з'ясували, що машина належала Олександру Семенову. Чоловік працював водієм у міськвиконкомі. Вранці наступного дня оперативники вирушили до нього. Олександр Веніаминович? Я? Міліція? Ми знайшли ваш москвич. Знайшли? Ой, спасибі, а я ні не надіявся. Машина розбита, а в ній загинула дівчина, Маргарита Кондратенко. Та ви що? Серйозно? Та я жодного разу на ній не їздив. Як... Олександр Семенов розповів, що з покупкою машини йому допоміг начальник, заступник голови міськвиконкому Павло Богош. Він збирався купити зятю найжаданіший на той час ВАЗ-2101, а 412-й москвич продати Семенову. Як звати зятя? Євген Меденцев. Ну, по батькові я не знаю. Меденцев. Це той, який в міськвиконкомі працює, так? Так. Цікаво виходить. Ви купили машину і її одразу ж вкрали. Та ні, ми ж того дня переоформили, 21 липня. Але за однієї умови. Він сказав, що ввечері відвезе тещу до сестри. Ну, а вранці прижене мені москвич. А 22-го приперся без машини. Привіт. Іде? Сань, тут таке діло. Мені треба москвич ще днів на 5. Позичиш? Жека, хто таке позичає? Ну, я дам тобі 500 рублів. Будемо вважати, що я скину тобі мінус 500. Хіба 500 зараз не гроші? Можеш навіть зараз взяти. А я 5 днів поїжджу і поверну. Але ж документи-то на мені. Знайомий нотаріус за 5 хвилин оформить довіреність. Тут 3 хвилини ходу. При тобі порву через 5 днів. Ну, добре. Шик. Але тільки не подряпай. Я на неї 6 років купив. Добре. А, і Петровичу, не кажи, він цього не одобрить. Не хочеться скандалу в сім'ї. А вранці 28-го Жека приходить і каже, нема машини, вкрали. Ну, попросив не писати заяву, мовляв, тестю б'є. А сказав, гроші поступово поверне. Коли конкретно її вкрали? З його слів сказав 22-го, після того, як оформили довіреність. І заяву про викрадення написав? Ну, попросив не писати, сказав, сам знайде. Ну, щоб з тестом не було проблем. Євген Меденцев розповів Семенову, що 5 днів жив на дачі і шукав машину. Він просив водія не розповідати Павлу Богушу, тестю Меденцева, про те, що сталося. Я спочатку мовчав, а потім не витерпів. Відбувся скандал, а потім якось все тряслося. У власному будинку Катерина Гаврилова, художник-оформлювач кінотеатру «Жовтень», знайшла вбитим свого чоловіка фотокореспондента газети «Радянська Україна» Льва Гаврилова. Чоловіку нанесли удар важким предметом по голові. Слідство припустило, у Гаврилова був роман із заміжньою Маргаритою Кондратенко. Згодом труп Кондратенко виявили у лісосмузі поблизу Києва. Маргарита стала жертвою ДТП. Її збив москвич 412, який виявили неподалік. Машина належала водієві міськвиконкому Олександру Семенову. Той розповів, автомобіль у нього на кілька днів позичив Євген Меденцев, керівника житлового управління міськвиконкому. А потім повідомив Олександру, що москвич украли. Він пояснив, для чого йому машина? Так це і так зрозуміло, щоб коханку вигулять. Ім'я коханки знаєте? Да я не знаю. Але десь місяців за 2 я відвозив Павла Петровича і Жеку з дружиною на весілля. І словом, він недоречений клеївся. Семенов розповів, що весілля святкував директор міськпромторгу. Чоловік став свідком того, як Меденцев з товаришем за весільним звичаєм викрали наречену. Ладить, нікуди не дінеться. О, дивіться, що в мене є. О! Дякую.
Ну що, схожа я на акторку? Не те слово. Просто Мерлін Дітрі. Шкода, у театральний не пішла. Льова, ану давай, станьте, будь ласка, сюди. Так, давайте станемо тут, так, ручку ось так. Брідь, трошечки вище. Так, Льова, ну скажи, ну копія Мерлін Дітрі. Тільки красивіше. Давай, знімай. Красавна. Ну, Жека, час летить, а підхід у тебе лишається незмінним. Ой, Льова, знімай давай. Ах, красуня, красуня. Бачив їх після того, але шефу не сказав. Як то кажуть, собі дорожче. Пригадай, будь ласка, на весіллі він з фотографом спілкувався, як зі старим приятелем? Так. З нею був Меденцев? З нею. Євгена Меденцева затримали. Відбитки його пальців збіглися з відбитками на кермі кинутого москвича. Чоловік запевняв, що машину вкрали, а свої відбитки він залишив ще до цього. Мовляв, він увесь день 27-го і ранок 28 липня нібито був на дачі. Однак ніхто з сусідів у дачному селищі його присутності там не підтвердив. Сам Меденцев стояв на своєму і заперечував спільну поїздку з Маргаритою. Справою про ДТП зі смертельним результатом займалася інша слідча група. А Павлу Герусу треба було вирішити, яким чином пов'язані загибель Маргарити Кондратенко і вбивство Льва Гаврилова. Павло Арсенович, Марго, Льова, Меденцев взяли відгул на одні й ті ж самі дати. Може, Льова з ними поїхав, а? Чого б це? А де у нас кіприси ростуть? У Криму, на Кавказі. Слідчий звернув увагу на те, що в блокноті Гаврилова навпроти запису про відрядження були намальовані кипариси. Такий же малюнок був зроблений і поруч з останнім записом – міськвиконком, житлове управління, Меденцев. А на фотографії Марго купи дом. Тобто Гаврилов знав, що у них був роман. А може він бачив їх у Криму? Або спеціально за ними поїхав? А? А потім приходив до Меденцева зовсім не про чергу на квартиру говорити. Думаєш, шантажував? Ну, про це знає тільки Меденцев. Ну так, да, він мовчить. І ні знаряддя вбивства, ні свідків. А обшук у Меденцева вже був? Санкцію чекають. Але шукатимуть вони своє. Оперуповноважений міліції Віктор Боровкін розповів Єгору Зорі, що метою їхнього обшуку будуть чеки з заправок, записні книжки, відбитки Маргарити Кондратенко в квартирі Меденцева, усе, що доведе факт подорожі на автомобілі у період з 22 по 28 липня. Зараз де з ким поговорю? Нехай тебе другим опером візьмуть на обшук. Але для нас головне зараз знаряддя вбивства. Ясно. Алло? Під час обшуку в квартирі була присутня дружина підозрюваного Віра Меденцева. Сам Євген все ще перебував у відділенні міліції. Єгоре. Оперативнику Зорі брелок на ключі, який криміналіст знайшов у письмовому столі Євгена Меденцева, здався знайомим. Віра, а від чого цей ключ? Я не знаю. Вперше його бачу. Ви у Жені спитайте. Справа в тому, що такий самий брелок ми бачили у вдови Гаврилова. Такі багато в кого є. Там ще ззаду відкривачка. Ми заберемо брелок на експертизу, добре? Забирайте. Зоркій 4. Це мій. Можна? Так. А ви впевнені, що це ваш? У вас були ось ці подряпини. Не знаю, я його сумку без чохла поклала. Може, ключами пошкрябала. Як давно ви ним користувалися? Десь місяць тому. Він сифонить. Бачите, кришка не прилягає.
Він деформований. Катерина Гаврилова підтвердила, цей фотоапарат належав її чоловіку. Експерти виявили у затворі і на стику кришки з корпусом часточки крові. За групою вона збігалася з кров'ю вбитого Льва Гаврилова. Згідно з висновками експертів, саме фотоапарат «Зоркий» став знаряддям убивства фотокореспондента. Сищики припустили, що ключ з помітним брелоком-ножем належав Льву Гаврилову, однак до жодного замка у будинку жертви він не підходив. Тоді правоохоронці дали запит до голови поштамту і з'ясували, що Лев Гаврилов орендував там абонентську скриньку. Ключ був саме від неї. Коли сищики побачили її вміст, запитань, за що був убитий фотокореспондент, у них не залишилося. На знімках, знайдених в абонентській скринці, Марго і Меденцев цілувалися на фоні ще недобудованого санаторію «Айданіль» у Гурзуфії. На кермі розбитого москвича ваші відбитки пальців. Цей фотоапарат ми знайшли у вас вдома. У тріщинах і на затворі кров Гаврилова. Ми знаємо, що у вас з Марго був роман, і Гаврилов про це знав. Він вас шантажував. Я правий? Якщо я скажу правду, мені це зарахується? Обов'язково. Ну, добре. У мене дійсно з Марго був зв'язок. Ми вирішили поїхати відпочити на 5 днів в Крим. У мого друга там є хороший директорський будиночок. Там поруч будують санаторій, який буде називатися «Айданіль». Але будиночки вже є. Ти чого? Та почекай, курити хочу, мундштук десь загубила. Ой, навіщо тобі цей мундштук? Завтра я тобі куплю новий. Ходи до мене. Ти чув? Там щось ніби клацнуло. Це, мабуть, цикада, бо пташки. Ну нікого тут немає, не накручуй себе. Ну, пішли краще в дім. Пішли. Пішли. Дорогою назад я заснув за кермом. І ми врізались в дерево. Марго загинула на місці. Не на місці. Після аварії вона прожила ще декілька годин. Ви її віднесли в ліс живою. Вона хрипіла, не вижила. Я не міг по-іншому. Я з коханкою замість відрядження в чужій машині. Її все одно б не врятувало. А для мене це означало кінець усьому. Зрозуміло. Фактично, наступного дня з'явився Льова. Ти у справах чи як? У справах. Пізнаєш? Ні. Ні. Ну тоді дивись. Я все знаю, я за вами стежив. Твоя коханка любить язиком чесати. Подрузі все про Гурзуф розпотякала. Ти ж гнида. Ти що за нами поїхав, нишпорка? Слухай, ти! Лев ховався поблизу директорського будиночка і фотографував. Потім, коли парочка зникла всередині, підібрав мундштук. Коли ти Марго про Марлен Дітріх заспівав. В інституті ти всіх дівчат так леїв. Давай 5 000. Завтра принесеш гроші, отримаєш плівку. Льова нічого не знав про смерть Марго, розумієте? Для чоловіка вона просто зникла. А так, я не просто коханець, я... Словом, я зняв з книжки збереження і пішов. Приніс? Не треба. Умови змінились. Ти про що? Мій брат Бандюган щодня нерви псує. Дружина із-за нього пішла. Так а я тут до чого? До того. Зроби мені квартиру. І тобі гроші не треба витрачати, і мені добре. Ти що, здурів? Ти хоч розумієш, про що ти просиш? Ну, тоді не домовились.
хотів викинути, але злякався, що хтось побачить. А дома Віра чомусь вирішила, що це її зорки. Звісно, я відмив його. Ви обшукали будинок, але ні фотографій, ні негативів не знайшли. Я знайшов конверт з написом «Крим». Всередині був ключ. Я подумав, що це важливо, і забрав його з собою. То це ви намагалися відкрити поштову скриньку Гаврилових? Так, я, звісно, хто ж іще. Думав, там негативи. Я не міг зробити по-іншому. Даремно фотокору взяв собі псевдонім Зоркий. Ніякий він не Зоркий. Убивцю він так і не розгледів. За умисне вбивство, порушення правил безпеки руху і залишення потерпілої в небезпеці, що призвело до її смерті, Євген Меденцев отримав 12 років позбавлення волі. Свій термін він відсидів повністю. Дружина Віра не пробачила чоловіку зраду і розлучилася з ним ще до оголошення вироку.